Близько двох десятків вражаючих, глибоких за змістом і наповненням картин з 11 вересня прикрашають стіни арт-холу Центральної міської бібліотеки імені Пушкіна, де запрацювала виставка «Стара Олександрія. Батьківщина Дмитра Чижевського». Чекали її в Олександрії майже півроку, коли у березні відзначили 125-ту річницю з дня народження відомого на весь світ філософа, вченого-енциклопедиста, уродженця Олександрії Дмитра Чижевського. Ми дякуємо нашим колегам з обласної бібліотеки імені Чижевського за те, що вони дали можливість помилуватися цими картинами. Картинами, які побували в Кіровограді, які побачили кіровоградці. А тепер хотілося, щоб цю Олександрію, стару Олександрію, побачили наші земляки, олександрійці, побачили цю красу, побачили ці дивовижні картини, які відображають ті місця, де проживав, де ходив, де навчався Дмитро Іванович Чижевський. У квітні відповідні роботи були представлені на одноіменній виставці в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Чижевського. В Олександрії її також чекали з нетерпінням, і нарешті це стало можливим. Презентувала виставку завідуюча мистецьким відділом обласної бібліотеки Світлана Ушакова, яка розповіла про ідею створення експозиції, про самі роботи та авторів. Цей проект повинен мати втілення в видавничому вигляді. Було б непогано, якби ми мали набір листівок, або щось інше, або якийсь невеликий альбомчик, каталог виставки. Ну, набір листівок, мабуть, було б краще. Для того, щоб 125-річчя Дмитра Чижевського, все-таки це важливий, такий гарний дуже ювілей. Це не тільки 100-125, це справжній ювілей. На виставці представлені роботи близько десятка художників, зокрема Володимира Волохова, Андрія Хвороста, Анатолія Кімнатного, Наталії Корнілової, Ольги Краснопольської, Валерія Давидова. На 40-річчя бібліотеки Чижевського я написав портрет Чижевського. Тоді розповідали, що це єдиний портрет, який існує, хоча він займався і фотографією, і таке інше, але це начебто єдиний. А потім от з приводу цієї виставки я побачив, що є інші фотографії. Роботи виконані в різних жанрах, техніках і напрямках. Проте всі вони поєднані спільним змістом, пов'язані з життям і роботою Дмитра Чижевського, що дало змогу краєзнавцю Тетяні Вальчишиній провести цікавий екскурс біографією науковця. Він входить до 30 найзначніших філософів другої половини ХХ століття. Його ім'я було заборонене через те, що в період Української революції Дмитро Чижевський брав участь у діяльності Центральної ради. Він навіть мав змогу стати одним із міністрів Центральної ради, якби не вмішалася війна, якби більшовики не захопили нашу Україну. Всі роботи сповнені світлом, любов'ю, патріотизмом і теплом. А власне розміщення картин у книгозбірні навіває ще більш ліричний настрій, адже тут поєднані два мистецтва – література і живопис, які так любив наш відомий талановитий земляк Дмитро Чижевський. Насолодитись експозицією може кожен бажаючий. Виставка працюватиме до 1 грудня.